Дякую, що знайшли час долучитися. Наскільки я пам'ятаю, ви на східному напрямку, з вами можемо говорити про Часовоярівський напрямок і Сіверський. Розкажіть, яка наразі оперативна ситуація? Ви, як начальник розвідки, напевне, розумієте, що там зараз в тилу противника на сході, як змінилася їхня тактика бойових дій, враховуючи ситуацію на території Курщини? Мої побратими, які виконують зараз задачі, передають, що ворог продовжує тиснути, продовжує спроби просування. Це в більшості випадків дії малих дрібних груп, тобто фактично відділень ворожої піхоти, але це в десятках і десятках місцях. Тактика ворога зараз полягає в тому, щоб проводити відповідну підготовку до тих чи інших спроб просуватися. Тобто ворог активно задіє артилерію, і фактично артилерія не просто веде турбуючий вогонь по ближнім і дальнім тилам. Зараз ворожу артилерію дуже добре помітно, особливо в денний період часу. Кожен постріл ворожої гармати здіймає величезну куряву. Відповідно, ворог не так, як маскує свою артилерію, як відтягує і закопує, фактично в бліндажі направляє гармату на основний район цілей і фактично попозиційно намагається вести прицільний вогонь під коригування з БПЛА. На жаль, ворога в цих погодних умовах, коли довготривалість світлового дня, коли гарні погодні умови для польотів БПЛА, дуже велика кількість різного роду БПЛА, коптерів, крил, FPV, які ворог застосовує. Відповідно, артилерію ворог веде прицільний вогонь в більшості по нульовим позиціям. І також ворог намагається використовувати велику рослинність, маскувати свої дрібні групи, малими групами пробувати просуватися. І просування завжди, спроби просування завжди супроводжуються великою кількістю ворожих FPV, ворожих скидів, коптерів зі скидів типу Mavic. І, на жаль, ворог все більше і більше застосовує гарні коптери, тобто більші набагато коптери, які можуть нести по кілька кілограм навантаження. Фактично ворог використовує боєприпаси на кшталт 82 міліметрової міни для того, щоб пробити скиди з цих коптерів. Тому тут важливо, щоб було достатньо систем радіоелектронної боротьби. Ворог теж їх використовує, на жаль, тому небо зараз повністю дуже сильно заповнене коптерами, крилами. Вогонь артилерії, повторюсь, ведеться під коригування з БПЛА для того, щоб чітко спостерігати ціль, спостерігати розриви, якої, ну, зокрема, сили оборони розуміють, що мають берегти кожен снаряд, і кожен снаряд має ефективно летіти в ціль на подавлення поруч з ціллю або досягати так, щоб знищувати максимально швидко ворожі цілі. Зокрема, те, що стосується ворожих гармат, які ведуть вогонь по позиціям сил оборони. Ми зараз розуміємо, що, напевно, з військової точки зору найефективніший час використовувати важку броньовану техніку саме зараз, тому що немає дощів. Вже скоро почнуться дощі. На вашу думку, Росія, в принципі, відмовилася від тактики застосування бронетехніки? Бо вже в вересні-жовтні, напевно, що не буде погодних умов для її залучення. Зовсім ні, ворог зараз намагається більше реалізувати свою перевагу в кількості, тобто всі їхні підрозділи мають відносно необмежену кількість отримувати поповнення, отримувати резерви. На жаль, ворог активно мобілізує, активно вербує і злочинців, і найманців, і зеків, і інші соціальні елементи, тобто і мобілізовує ванюшок, обіцяють їм різні там виплати під час підписання їхніх контрактів, там різного роду намагаються завербувати солдат, і відповідно ворожі підрозділи мають відносно необмежену кількість можливості отримувати поповнення. Саме тому вони зараз вибрали тактику супроводжувати спроби просування, в більшості невдалі для ворога найголовніше, але супроводжувати дрібні маленькі групи великою кількістю скидів, коптерів, і перед тим проводити величезну артилерійську підготовку, фактично тисячі обстрілів, тисячі снарядів щодня
ведуть вогонь по позиціям сил оборони, по ближнім тилам. По дальнім тилам ворог в більшості використовує авіаційні боєприпаси, авіацію, керовані, некеровані авіабомби або далекобійні БПЛА типу «Ланцет», які можуть залітати на кілька десятків кілометрів. На жаль, у ворога є такі технології, саме тому ми маємо зберігати лідерство в сфері технологій, ми маємо мати більше РЕБів, більше БПЛА. І тут уже найголовніше, як і в порівнянні з артилерією, так і в порівнянні з БПЛА, це якість. Тобто не так важливо навіть кількість пострілів, кількість FPV-дронів, як влучність і коефіцієнт корисної дії. Тобто фактично ворог може там з міномета або з гармати вистріляти 100 снарядів, і всі вони впадуть по полю, не долетівши або прилетівши ціль, а можуть, наприклад, артилерія сил оборони вести вогонь прицільно і там з 3-го, 5-го снаряду просто знищити ворожу ціль і нанести, ну, скажімо так, певну поразку тому чи іншому вогневому засобу супротивника.